Вітаю в ефірі Суспільного новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 9 військовослужбовців з Хмельниччини загинули під час оборони Донецького аеропорту у 2015 році. 22 січня минає річниця оборони Литовища, яка тривала 242 дні. З 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 року. І закінчилася після повної руйнації старого та нового терміналів аеропорту. Захисників Донецького аеропорту за їх стійкість та незламність назвали кіборгами. У Донецькому аеропорту Хмельниччина втратила 9 своїх земляків та один з Кам'янеччини пропав безвісти. До сьогоднішнього дня доля його невідома. Райони, в яких проживали наші захисники ДАПу – Кам'янеччина, Деражнянщина, Старокостянтинівщина та Шепетівщина. Сьогодні загиблих захисників ДАПу вшанували у різних областях України. У столичному аеропорту Бориспіль на згадку про кіборгів били у дзвони музичного інструмента, який зробили з гільз артилерійських снарядів. Як він звучить, чула Дарина Коломієць. Сурми розпочинають церемонію вшанування пам'яті кіборгів, які 242 дні захищали Донецький аеропорт. Є історики, які будуть аналізувати, вони вже працюють над тим. Є люди, які продовжують боронити, є люди, які будуть звинувачувати когось у чомусь. Але головне, що є надія. І ми сьогодні, ми військові музиканти, ми цим, це не виступ, це вшанування. Бориспільський аеропорт відкриває всеукраїнську акцію вшанування. О пів на дев'яту національний президентський оркестр спільно з ансамблем хору і пісні Збройних сил України виконують танок лицарів. Музичних творів у програмі 4. Особливе місце в акції належить ось цим дзвонам війни. Їх виготовили з 10 гільз 152-міліметрових артилерійських снарядів. Гільзи від бойових снарядів, які були випущені по нашому ворогу. А ми, творчі люди, сказали, ми зробимо такий музичний інструмент і будемо бити в нього, поки не закінчиться ця війна. А потім ми передамо його в музей. Таке вшанування в Борисполі проводять 5-й рік поспіль. Кажуть, оркестр, який гратиме наступного року, починає готуватись від сьогодні. Близько 9-ї ранку пам'ять загиблих захисників України вшанували і в Міністерстві оборони. Дзвін пам'яті пролунав там 50 разів. Володимир Зеленський разом із родичами полеглих у боях за Донецький аеропорт поклали квіти до підніжжя пам'ятника. Батьки загиблих на Донецькому литовищі кіборгів з Хмельниччини також перебувають в Києві на запрошенні Міністерства оборони України, розповів начальник прес-служби обласного комісаріату Олександр Севастьянов, який супроводжує батьків. Сьогодні у місті Києві відбувається акція. В принципі, це акція щоденна, що називається «Дзвони пам'яті». Значить, на території Міністерства оборони там є дзвін. І щоденно, значить, дзвонять цей дзвін, військовослужбовці роблять постріли вгору. Значить, і відзначають пам'ять, зачитують прізвища, відзначають пам'ять людей, які загибли в цей день. От сьогодні, значить, на цю акцію приїхали, зокрема, батьки загиблих Хмельницької області, значить, таких військовослужбовців, як Марковський, Коношенко, Лозвінський, Зубков. От, ну, зокрема, треба нагадаю, що старший лейтенант Зубков, герой України, саме сьогодні, 20 січня, рівно 5 років тому, 2015 році, значить, він загинув під завалом Донецького аеропорту. От, значить, сьогодні в церемонії брали участь і президент України Зеленський, і міністр оборони Андрій Загороднюк, і інші посадові особи. От, після цього була зустріч з батьками, значить, міністр оборони зустрівся з батьками, значить, вручив пам'ятні знаки їм. І вислухав їх якісь побажання, прохання, ну і так далі. Наразі, ще на сьогоднішній день заплановані поїздка до стіни пам'яті біля Михайлівського собору, а також сьогодні ще має бути презентовано книгу пам'яті. Міністерство оборони, створило книгу пам'яті по цих загиблих.
транспорт надала обласна державна адміністрація Хмельницька. Бої за Донецький аеропорт розпочались навесні 2014-го. 242 дні тривало протистояння між українськими армійцями та проросійськими терористичними угрупованнями. На час їх завершення старий і новий термінали Донецького Литовища були повністю зруйновані. 20 січня, рівно 5 років тому, там загинуло 44 бійці. Це найбільше за весь час протистояння. Загалом в боях за Донецький аеропорт Україна втратила 200 людей. Це воїни Збройних сил України і добровольці. Такі дані вітчизняного міністерства оборони. Рішення відводити українські сили ухвалено 21 січня 2015-го. За незламність українських військових прозвали кіборгами. Дарина Денисенко, Дарина Коломієць, Ігор Якубчик. Новини на Суспільному. У Кам'янці-Подільському сьогодні попрощалися з відомим українським художником Борисом Негодою. Його поховали на Алеї Слави місцевого кладовища. Про це Суспільному розповів Кам'янець-Подільський міський голова Михайло Сімашкевич. За його словами, близько тисячі чоловік прийшло провести Бориса Негоду в останню путь – до музичного педагогічного корпусу Національного університету імені Івана Огієнка. Заслужений художник України, графік, майстер олійної пастелі Борис Негода пішов з життя 17 січня. Цього року Борису Михайловичу мало виповнитися 76 років. Борис Негода родом із села Калиня, що на Кам'янеччині. Навчався у Чернівецькому художньому ремісничому училищі. Згодом у 1974 році закінчив факультет графіки Київського художнього інституту. Після цього переїхав до Кам'янця-Подільського, де створював свої живописні шедеври, а наприкінці 90-х років минулого століття пішов працювати викладачем живопису тоді ще педагогічного інституту. До останніх днів Борис Негода був професором кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва та реставрації творів мистецтва Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. 28 дітей перебуває на лікуванні з підтвердженим діагнозом грип у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Про це розповіла завідувач дитячого відділення медзакладу Вікторія Леньга. За її словами, найбільше хворих з Хмельницького. У нас на даний час в закладі перебуває 47 хворих з діагнозом грип. І є вже в нас випадки грипу підтверджені. Ми знаємо, що у пацієнтів грип А, і, як правило, це пандемічний H1N1. Грип типу А, він завжди веде себе більш агресивно, і особливо небезпечний є субтип H1N1, тому що він, ну, як і любий вірус грипу, але H1N1 частіше, як інший, можливо, має здатність викликати у пацієнтів розвиток пневмонії, яка може розвиватись на будь-який день від початку хвороби, і це, звичайно, ускладнює перебіг захворювань. В нашому відділенні на лікуванні перебуває 28 осіб. Це діти різного віку, починаючи з дітей до року і закінчуючи віком 14-15 років. Більшість з них – це діти хворі з діагнозом грип. І тенденція до того останні дні йде, що кількість пацієнтів з діагнозом грип зростає. Нову пісню про Хмельницьке презентували на офіційному закритті Різдвяного ярмарку в обласному центрі. Музичну композицію «Ми над Бугом» представив гурт «Станза» з дитячим хором школи мистецтв «Райдуга». Як відбулось офіційне закриття Різдвяного ярмарку в Хмельницькому, дивіться далі у сюжеті. Зараз дитячий хор школи мистецтв «Райда» востаннє репетує виконання пісні «Мій над Бугом» перед виходом на сцену. Учасниця колективу Анна Голочук каже, перше співатиме на сцені з рок-музикантами. Це наш перший досвід. Нам випала дуже велика честь виступити з таким гуртом, як «Станза». Фронтмен гурту «Станза» Андрій Жубова розповідає, на сцені Хмельницькому виступати найприємніше. Будемо дарувати настрій нашим хмельничанам, незалежно від того, що з одної сторони сьогодні і така сумна трошки подія – це закриття Різдвяної ялинки, але нам дуже приємно зустрітися з нашими земляками і подарувати їм такий заряд драйву, позитиву. І разом зараз з дітками з нашого хору, міського хору «Райдуга». А
Андрій Жива додає, цього разу виконують свої пісні у незвичному для гурту стилі. Ми вже вдруге виступаємо в такому зменшеному складі, тому що сьогодні ми співаємо не звичайні для себе версії своїх пісень, а танцювальні ремікси на них. Різдвяний ярмарок працюватиме ще тиждень після офіційного закриття, каже начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромосяков. Ми надіємося, що можливо ще десь піде трошечки сніг, і оця вся краса разом зі снігом вона виглядає набагато ефектніше, тому в принципі сьогодні ми робимо таке офіційне закриття, демонтуємо сцену уже завтра, але ярмарок ще тиждень буде працювати. Артем Ромосяков додає, у 2020 році запланували проведення більшої кількості культурних заходів. Ми будемо робити і багато, скажімо, таких загальних заходів в середмісті, і кожен зможе долучитися, ну і потім вже буде джазовий фестиваль. Ну і, звичайно, підтримуємо ті заходи і ті фестивалі, які і минулі роки підтримували. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.